Юсов, представник головного управління розвідки Міністерства оборони, зараз долучається до марафону «Єдині новини». Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Те, що людожери є людожерами, ми це і так знаємо. Нічого нового вони нам не можуть в цьому плані показати, тому і обстрілюють, не дивлячись на те, що ми продовжуємо їм упиратися. І навіть більше, по деяким ділянкам на фронті, згідно з веденням Генерального штабу, ми просуваємося, у нас наступальна операція є. Але ось продовження ударів по цивільним. Що вони цим хочуть сказати світові? Ну, терористи розмовляють власне мовою терору. І бачите, як з одного боку людина схожа на Путіна на різноманітних заходах цинічно заявляє про те, що буцімто його режим готовий до мирних перемовин. А з іншого боку, в цей же час реалізуються і готуються наступні терористичні акти і удари по цивільній інфраструктурі, по цивільним об'єктам, від яких страждають насамперед мирні громадяни. І це політика рашистів, яка на меті має символізувати світу, ну да, ось ми такі, ось ми вбивці. І наші цілі залишаються незмінними. В принципі, для світу це ще раз показник того, що будь-яка заморозка конфлікту, поки окупанти знаходяться на нашій території, поки заробник не покараний, це лише загравання з терористами. Україна звільняє власні території, триває оборонна операція, в рамках якої є і наступальні дії, і, звичайно, всі сили і засоби задіяні для того, щоб якомога більше знешкодити сили засобів ворога і якомога швидше звільнити нашу землю. А за попередніми даними, це були балістичні ракети «Іскандер». А в розвідці є розуміння, скільки ще ракет такого класу залишилося у московитів? Окрім залишків ракет, власне, налагоджене виробництво, і вони працюють над тим, щоб пробувати його збільшувати. Але якщо говорити про «Іскандери», то це значно менше обсяги виробництва, ніж, наприклад, тих самих калібрів. І фактично все, що зараз виробляється, все одразу і випускається російськими терористами по Україні. Ну, після певних пауз ми бачимо, які потрібні для накопичення і підготовки до наступних терористичних ударів. А якщо говорити про виробництво, про те, як вони поповнюють свої запаси, на місяць це одиниці, це десятки, це сотня приблизно? Ну, калібрів – це десятки іншого виду озброєння, там, наприклад, кинжали, іскандери, значно менші показники, так, одиниці. Зараз я пропоную перенестися до московської столиці, тому що напередодні вибух, так званій московській міністерській вежі, стався в ніч на неділю. Невідомі безпілотники влучили в 50-поверховий будинок Москва-Сіті. Це територія ділового центру столиці країни-терориста. Саме в цій будівлі розташовані офіси низки російських міністерств і федеральних компаній. Йдеться про приміщення Мінекономрозвитку, Мінпромторгу і Мінцифри Російської Федерації. А на відео, яке розповсюдили пропагандистські телеграм-канали, є навіть фотодокументів Міністерства цифрового розвитку РФ, які винесло вибуховою хвилею і проскидувало по району. Традиційно в російському Міноборони заявили, що дрони нібито не досягли своїх цілей, а центральні пропагандистські канали цього вибуху і паніки росіян, які відчули і побачили наслідки роботи дронів, не помітили. І про цю подію загалом вирішили не повідомляти. А як в Головному управлінні розвідки України, пане Андрію, оцінюють у цей наліт дронів на Росію? Ну, давайте наразі формулювати їх як невідомі неопізнані літальні об'єкти. Що стосується того, як оцінювати наслідки, коли держава оголошує несправедливу загарбницьку геноцидну війну проти іншої держави, то вона має бути готова, що бойові дії будуть вестись не тільки на території, на яку держава, на яку нападають, але, власне, на території країни-загарбника. І це норма і нова реальність, до якої має звикати і вже звикає воєнно-політичне керівництво, і окупанти, і, власне, суспільство тих територій. І так бізнес, в тому числі рашистський бізнес, має розуміти, що
те, що відбувається, ті дії, злочинні дії, які робить їхня влада, злочинний режим Путіна, так чи інакше веде в глухий кут не лише режим Путіна, але, власне, всю країну і економічну сферу так само. І нічого тут дивного в тих подіях немає. І Москва, і інші території так званої Російської Федерації, де знаходяться об'єкти, які залучені в геноцидній війні проти путінської Росії, проти України, звичайно, знаходяться в зоні небезпеки, і з ними так чи інакше можуть траплятися відповідні інциденти. Дуже показовим є, що російська пропаганда намагається замовчувати ці факти. Ось бачите, дві великі різниці. Коли росіяни роблять теракти по Україні, Україна показує на весь світ, ось загарбницька війна, ось жертви, ось черговий злочин расистів. Коли щось виходить з-під контролю на території самої РФ, то диктаторський режим навпаки намагається показати, що ні, нічого не сталося, все йде за планом. Але і мешканці самої Москви вже розуміють, що давно нічого за планом не йде. А роль України в цьому сюжеті? Ми тут свідки чи ми учасники? Ну, давайте про причини говорити. Головний винуватець і цих, і інших інцидентів і на території Москви, на території в цілому так званої РФ, і, звичайно, на окупованих територіях. Це режим Путіна, безпосередньо російський диктатор, його оточення, яке ухвалили і реалізували рішення про напад на Україну. Ось це головна причина. А те, в який спосіб реалізуються ті чи інші бавовни, ми детальніше проговоримо після української перемоги. А психологічно проліт дронів, неопізнаних літальних апаратів через найбільш захищену систему ППО Москви, як про це розповідають в російському Міноборони, якось впливає на настрої на решті території Росії? Ну, тому що не секрет, що більш збіднілі території, які, напевно, починаються відразу за Москвою, навіть зловтішаються, радіють, коли горять літні московські хмарочоси. Так, ви дуже слушно зауважуєте. Власне, найбільше впливає громадська думка, ну, наскільки це коректно вживати по відношенню до мешканців тих територій, але найбільше впливає ця думка саме, коли мова йде про Москву і столичний регіон, ну і Пітер. Все інше, ну, насправді, режиму абсолютно начхати. А от що стосується подій в Москві, вони пробують приховати, вони пробують замовчувати, вони зважають і бояться, насправді, тих самих настроїв і розчарувань серед мешканців Москви, тому що, в принципі, це окремий регіон від іншої території так званої Росії, своїми економічним рівнем достатка, своїми правилами певними і своєю концентрацією бізнесу. Тому так, для Путіна це надзвичайно чутливий момент. І, звичайно, те, що вони найбільше, зокрема, бояться, це ось, власне, внутрішні настрої всередині самої Москви. Ну і, безумовно, слід розуміти всім расистам, що далі буде. Тобто, поки окупанти не підуть геть з української території, поки злочинці не будуть покарані, безпечних місць в державі агресора, власне, не існує. Ну і питання в контексті захищеності російських міст. Як ви вже сказали, що один з путінів, саме так ми їх називаємо, вчора був помічений в Санкт-Петербурзі з нагоди паради кораблів, там же його резиденція, тобто там він почувається в найбільшій безпеці, а значить НЛО туди не може долетіти? Ну, якщо попередню тему ще продовжити, то, власне, і про засоби радіоелектронної боротьби, і про ППО, важливо, що Росія позиціонує себе як держава, яка хоче бути лідером на ринку озброєнь і з продажу озброєнь. І, звичайно, ці інциденти, коли путінський режим не може захистити навіть ключові моменти, з точки зору перспектив бізнесу для продажу російських озброєнь, є, ну, скажімо, не дуже оптимістичним для них. А про парад, цей потішний парад в Петербурзі до дня їхнього флоту, ну, це ж теж показово. Поки є реальні події і реальна бавовна на території середмістя Москви, де ми всі бачили розкидані секретні документи і документи урядові по вулицях після того, що сталося, він робить вигляд, продовжує робити, що нічого не сталося, і навіть на
цих парадах людина схожа на Путіна не згадує, власне, про російські втрати. Ми нічого не чули від нього про крейсер «Москва» чи про якісь інші знищені внаслідок його агресії російські плавзасоби. А продовжується будуватися якась альтернативна картинка, яка все більше і більше розривається з реальністю. І, безумовно, це починають відзначати і окремі групи, в тому числі достатньо впливові на території самої Росії. Пане Андрію, дякуємо вам. Країні терористу уважно потрібно уважніше придивитися до свого флоту для того, щоб розуміти своє майбутнє. До флоту без флагмана маю на увазі. Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на прямому зв'язку.